Вітаю вас! В цьому відео буде розказано, як повернути звіт підзвітній бібліотеці на доопрацювання. Цей спосіб застосовується тоді, коли підзвітна бібліотека сама виявила помилку в своєму звіті і надіслала вам запит на редагування. На екрані відображена схема подачі та повернення звітів. Звертаємо вашу увагу, що повернути звіт через один рівень неможливо. Для того, щоб побачити, чи є запити на редагування звітів, оберіть пункт «Запити на редагування» в меню «Моніторинг». Після цього оберіть один чи декілька запитів на редагування, поставивши галочки у квадратах відповідних рядків. Після цього натисніть на кнопку «Повернути вибрані записи», що знаходиться в верхньому правому куті сторінки. У вікні підтвердження натисніть на синю кнопку «Ок». Після цього з'явиться вікно з результатом операції. Закрийте його. Знову оберіть ті звіти, які ви повернули, та натисніть на кнопку «Видалити вибрані запити». Це необхідно для того, щоб ви в майбутньому не плутались з запитами, які вже ви відправили, та тими, які прийшли ще. У вікні, що з'явилося, підтвердіть свій вибір, натиснувши на кнопку «Так, дійсно видалити». Зверніть увагу, що після повернення звіту підзвітній бібліотеці статус звіту зміниться на «Повернутий на рівень 1». Не забудьте повідомити електронним листом підзвітну бібліотеку, що її звіт повернуто. Дякую за увагу!